Зараз з нами на зв'язку Олег Кіпер, голова Одеської обласної державної адміністрації. І принагідно дізнаємося ситуацію оперативну, якою є оперативна ситуація після атаки Росії на Одесу цієї ночі. Вітаємо вас в ефірі марафону «Єдині новини». Пане Олеже, розкажіть, будь ласка, наскільки критичними є руйнування? Пане Максим, вітаю вас в ефірі. Давайте декілька слів скажу спочатку про те, що відбулося вночі. Сьогодні з першої ночі практично до 4 ранку місто Одеса не спало. Дуже було у нас шумно, було близько 15 дронів направлено в наш бік, було 8 ракет. Завдячуючи нашому ППО всі були ракети збиті, дрони також були всі знищені. Однак в зв'язку з тим, що були пошкодження цих і уламки цих ракет, дронів, було пошкоджено у нас будівлю гуртожитка. На щастя, нікого там не було, воно не працювало на той період. Великий супермаркет, який також загорівся. І я думаю, що ви ці вже кадри всі бачили, там лише тисячі квадратів метрів було загорання. І наші служби відповідні відпрацювали для того, щоб не перекинулися вогнища на інші будівлі. На сьогодні це все локалізовано і відпрацьовано тим чином, яким має бути. Що стосується пошкоджень? Крім того, що я зазначив, на сьогоднішню, на цю хвилину, яка ми зараз з вами в ефірі, зафіксовано більше 200 будівель, які пошкоджені. Тобто це є мілкі пошкодження, там вікна і тому подібне. Але зараз ми вже налічуємо 200 таких будівель, крім великих загорань і руйнувань супермаркета, гуртожитка. І серед них є, звичайно, там дитячі садочки, школи є. Так як це все, всі ракети були направлені серед місця нашої обласного центру міста Одеси, тому є пошкодження, місто не спало, люди сьогодні 3 години поспіль чули вибухи, чули ці запуски ракет і тому подібне. А на яку допомогу можуть розраховувати постраждалі, як приватні особи, так і представники бізнесу? Куди звертатися? Пані Оля, ми завжди в таких випадках працюють на місці мобільні штаби, це нашої мерії, так як це було все в місті Одесі. Для наших мешканців хочу дати інформацію, що в разі там десь не змоги зафіксувати всі ці пошкодження, які були, і звернутися за матеріальною допомогою. Для цього також є мерія, для цього також є районна адміністрація. У нас ці механізми відпрацьовані, ми максимально мобільно намагаємося на місці відпрацювати більшу кількість людей, щоб завдати їм комфортніше для вони і швидше усунути ті постраждалі моменти, які сьогодні відбуваються. Тому відпрацьовано все. Якщо десь хтось не встиг, чи ще мерія, адміністрація, ми всі готові вислухати і прийняти всі заявки для того, щоб максимально швидко надати матеріальну допомогу. Олеже, а як область долає наслідки попередніх російських масованих атак, які агресор здійснив у липні, так? Ну і от зараз, зокрема, серед будівель, які зазнали ушкоджень цієї ночі, була історична будівля, а ми пам'ятаємо, ЮНЕСКО засудила, власне, бомбування Росією ось таких пам'яток культури, і вона видавала певний звіт, окрім засудження. От хотілося б також, щоб ви декілька слів і щодо цього сказали. ЮНЕСКО відпрацювало при своєму переїзді. ЮНЕСКО відпрацювало 52 будівлі, які зафіксували, що це під їх захистом відбуваються ці будинки. Відпрацювали. Робляться сьогодні відповідні висновки щодо експертні висновки. Маю на увазі щодо початку їх ремонтування, відбудови. Тобто, частично вже ті приміщення, ті будівлі, ті пошкодження, які були, вже відпрацьовуються, ремонтуються, за виключенням тих, де сьогодні ще від ЮНЕСКО немає відповідних висновків. Ви навіть знаєте, що італійський уряд звернувся до нас, те, що він готов допомагати, буде допомагати нашого собору, відбудови нашого собору. Вони також приділили цьому велику увагу, офіційно розмістили інформацію, що вони вже готові. Після того, звичайно, як ЮНЕСКО
глянуло і зробило відповідні висновки і надало їх. Тому процес триває, він, звичайно, не такий швидкий, тому що є певні процедури, так як це середмістя Одеси, це майже практично вся Одеса під охороною ЮНЕСКО. Тому якісь процедурні моменти, якщо навіть десь якісь затримки є, ми намагаємося швидше їх усунути і рухатися далі. Зрозуміло. Скажіть, а як останні атаки позначаються на туристичному сезоні? Ми знаємо, що відкрили кілька пляжів в Одесі, де можна купатися. Скажіть, чи відлякує те, що відбувається, безпекова ситуація, чи відлякує вона туристів? Ці вихідні Одеса бачила дуже багато туристів, ми бачили дуже багато приїжджих, гостей нашого міста, що було для нас, звичайно, позитивно, що люди можуть приїхати до моря, оздоровитися. Ми бачили військових, ми розуміємо, що також їхні сім'ї, друзі оздоровуються. Ми максимально хочемо забезпечити з усіма громадами, де це можливо. Сьогодні це поки що тільки Одеса, і мерія також відпрацьовує всі необхідні засоби для того, щоб наші люди були би унеможливити будь-які загрози їхньому життю та здоров'ю. Тому Одеса чекає гостей, люди хочуть сюди приїхати, але, на жаль, такі події, як сьогодні відбуваються, не є тим стимулом, щоб покращувати цю всю історію. Але максимально сьогодні, я вже вам зазначив, що ППО всі ті цілі, які летіли, всі знищили, і ми вдячні військовим за ту роботу, яку вони проводять, і підтверджують свої сили для того, щоб люди вірили в них, люди розуміли, яка колосальніша робота робиться з усіх сторін для того, щоб вони були б важливіше в безпеці. Приєднуємося до вашої вдячності. Олег Кіпер, голова Одеської обласної державної адміністрації.